Вітаю всіх, хто з нами. Це наживо у прямому ефірі на 51-му. Об'єднані територіальні громади Дніпропетровщини подвоїли власні бюджети. Тепер самі будують дороги, школи, сервісні центри. Від чого залежить заможність громади та де слабкі місця у реформі місцевого самоврядування? Все про децентралізацію дізнаємо сьогодні у прямому ефірі. Ви можете поставити запитання представникам об'єднаних громад. Тож приєднуйтесь, ми починаємо. Отже, це наживо, нагадую, ми працюємо у прямому ефірі. Телефони зв'язку з нами трохи пізніше з'являться на ваших екранах, тож телефонуйте, якщо маєте запитання або думку щодо децентралізації. І сьогодні до нашої студії завітали такі експерти. Це голова Солонянської об'єднаної територіальної громади Михайло Копєйко. Вітаю, Михайле. Також із нами Світлана Вусик, заступник голови ювілейної об'єднаної територіальної громади. Вітаю, Світлано. Також у нашій студії Олена Тертишна, директор установи Дніпропетровська обласна агенція регіонального розвитку. Вітаю, Олено. Добрий вечір. І в нашій студії Альона Чукнадій, спеціаліст соціальних служб Новоолександрівської об'єднаної територіальної громади. Вітаю, Альона. Не вперше ми зустрічаємося з вами, пані Олено, і я рада, що сьогодні все більше і більше в нашій студії представників об'єднаних територіальних громад. Дізнаємося про ваш досвід, дуже цікаво нашим глядачам буде послухати, ви такі першопрохідці. Розкажіть, пані Олено, скільки вже у нас територіальних громад, чим вони живуть, що дає це об'єднання? Бо наші громади найперші і найзаможніші, так, серед усієї України. Ну, сьогодні в області створено 16 об'єднаних територіальних громад. 16-та громада якраз утворилася в березні цього року, бо 15 в минулому ми отримали. І процес це зараз продовжується. Зараз активно йдуть обговорення на місцях стосовно створення об'єднаних територіальних громад відповідно перспективного плану, схваленому обласною радою у минулому році. І зараз уже в обласній адміністрації 8 подань на утворення нових громад, але говорити про їх утворення будемо тоді, коли в них пройдуть перші вибори, але навіть уже і цей процес якийсь розпочати, і який ми моніторимо, очікуємо десь на кінець цього року 16 подібних ініціатив. Можна говорити, що процес в області набирає оберти, і коли ми вже прогнозуємо, навіть бачучи, як починається обговорення, скільки може стати громад на кінець цього року, то я хочу сказати, що ми орієнтуємося, що десь приблизно 70% територій сільських районів вже будуть охоплені об'єднаними територіальними громадами. Це хороші перспективи, але ми за них тримаємо зараз кулаки. І хочеться, звичайно, щоб наші прогнози справдилися. Звичайно, тим паче вони бачать досвід успішних територіальних громад. Так, пане Михайле, розкажіть, скільки вже вашій об'єднаній територіальній громаді і поділіться своїм досвідом, своїми успіхами. Солонянська територіально об'єднана громада розпочала свою діяльність з початку 2016 року. І сьогодні вже, будемо казати, 7 місяців ми відпрацювали. Можу сказати, було 6 населених пунктів і було 10 тисяч населення. Після об'єднання нас стало майже 15 тисяч населення і 18 населених пунктів. Те, що ми удвоїли, мабуть, утроїли доходну частину бюджету, це сьогодні сказується і на програмі соціально-економічного розвитку громади, яку на сесіях приймаємо. Що сесії ми її коректуємо, додаємо об'єкти. Люди відчули те, що можуть звертатися і бачать плоди цієї роботи громади. У нас дуже активно проходять засідання сесій. Вся громадськість, всі, хто заходять до залу, всі реєструються, всі сидять, знімають наживо нашу роботу. Це дало можливість і перебудуватися мені, як голові ради і виконкому, в тому плані, що ми сьогодні відповідально відносимося вже до підготовки будь-якого питання. Під мікроскопом громадськості вже знаходитись. Зрозуміло, так. Ми нікого не запрошуємо, у нас наживо. На нашій сторінці в інтернеті розписана черга денна, коли буде засідання, які питання. І вони вже приходять, нам не потрібно багато їм розповідати, вони вже все вичитали, все знають. І з цими питаннями навіть в
мережі ми вже спілкуємося з нашими спеціалістами. Сказати, що Солонянська селищна громада достатня, ми об'єднуємо районний центр Солонянського району. І ми була єдина селищна рада, яка мала можливість, ну, був казати, достатньо, з нас навіть йшло вилучення відповідно до коефіцієнту вирівнювання. Всі інші сільські ради, які в районі є, були, вони всі були дотаційні. Сьогодні вона саме історію хочу так в двох словах сказати, що громада Малозахаринська, яка нараховувала всього 300 мешканців, була ініціатором об'єднаної громади. Вони звернулись до нас і ще до двох сільських рад, з якими межують. І ці громади подивилися на те, що дійсно самим їм важко буде виживати в цей час. Тому на даний момент всі програми і всі об'єкти, які на даний момент ми фінансуємо, 90% – це в тих населених пунктах не районного центру. І сьогодні вже майже через місяць, через два люди вже відчули, це ремонти доріг, це освітлення, ми ці проекти заводимо, кошти сьогодні є на рахунках. І я вам скажу, коли я заїжджаю в села, то з радістю, недавно ми провели вибори старост. Старости сьогодні, в нас 5 старост, дуже активно включились в роботу, не дають сьогодні ні одного дня, щоб хтось не дзвонив, якісь питання. Перше засідання виконкому вже показало, що кожен староста прийшов з переліком питань, які необхідно для тої території, де він сьогодні працює. Є питання, зробити їм робочі місця, це треба нові проекти зробити, відремонтувати ті приміщення, які були занедбані, все це робиться. Тому, дивлячись на нас, ми сьогодні приймаємо. У нас була Томаківка, у нас були Кринички, у нас була Магдаліновка. Я їздив особисто в Покровський район, в Царичанку мене приглашали. На слідуючій неділі після знайомства з Харковом, у нас Харків їде, просяться, прийняли для того, щоб подивитися. Є презентації, є цифри. Ми, може, багато на цю тему розмовляємо, але ми вже зробили опорну школу. І вже приємно, що 4 серпня ми отримаємо 2 автобуси для підвозу в адміністр... в області будемо отримувати. Це все бачать люди, і сьогодні настрій в громаді нормальний, робочий. Це дуже важливо. Бачимо, що активність – запорука успіху. Пані Світлано, а от скептики децентралізації говорять, що на місцях, мовляв, некомпетентні фахівці. Як ви на це тоді реагуєте? Розкажіть на прикладі своєї громади. Це некомпетентні, це не те слово, це неправильно. Тому що, зрозуміло, кадри вирішують все, вони завжди вирішували все. Зрозуміло, хотілося б знайти самих кращих, самих підготовлених, але життя вимагає нам самим постійно вчитися, самим постійно змінюватися, вивчати. І, зрозуміло, ми проводимо кадрово конкурси, і до нас на конкурси приходять. Ми створили свій ЦНАП. Ми його відкрили, і в нас зараз він заповнений адміністраторами. Проводили конкурси вже на державного реєстратора. Наша громада вже реєструє перші операції по нерухомості самостійно, а не десь ми їздимо в міські ЦНАПи. Тобто ми відкрили свій відділ державного архітектурно-будівельного контролю, ГАСК, як він називається. Наш ГАСК, не ГАСК, ДБК він, да, наш відділ контролю, реєструє декларації, здійснює контроль за етапами будівництва на території нашої громади. І зараз з ініціативою голови об'єднаних громад нашого Дніпропетровського району звернулися, мабуть, 5 об'єднаних громад до нас, щоб ми уклали договір про спільну діяльність і спільний заклад цей, який буде контролювати питання правильності будівництва на території Чумаківської, Любимівської, Новоолександрівської, Сурсько-Литовської, Кіровської. Це кого назвала, кого забула, хай вибачають, да, цих громад. Це те, що створено в рамках децентралізації, тому що ми отримали таке право. Далі. Отримані права на сьогодні ми створили саме. Ми бачимо потреби нашої громади, що нам потрібно. І утворили комунальний заклад «Милосердя» – це ніяким ніде не передбачено, це інший заклад соціального захисту, який буде перейматися. І раніше це територіальний центр по догляду за одинокими престарілими,
називали, виконував функції, потім Центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді виконував функції, Служба у справах неповнолітніх виконувала функції. Зараз ми все це об'єднали, в нас буде комунальний, він уже є, заклад милосердя. Тільки з 1 серпня набираємо туди, комплектуємо кадри. І плюс ну, всі функції, які касаються милосердя, волонтерства, соціального захисту населення. Внаслідок децентралізації до нас перейшли з квітня місяця цього року школи. Вони були на утриманні нашого бюджету, отримавши державну субвенцію освітянську. Ми були просто як транзитерами, але з квітня ми забрали їх на свій бюджет. І наші директора шкіл, на сьогодні вони просто, навіть не знаю, як і сказати. Тому що вони спустилися із підвішеного стану, опустились на землю і мають можливість швидко вирішувати всі проблемні питання. Ми розпочали практично А професійно-технічні заклади? У нас на території немає, але в рамках якраз реформи освітньої ми створили відділ освіти свій. І зараз іде домовленість з ПТУ. У нас є наша ювілейна школа номер 1, на базі якої і буде здійснюватися професійне навчання, де учні старших класів матимуть можливість отримати і професії, і перукаря, і візажиста-масажиста, і будете фінансувати слесаря. Звісно, ми все це беремо на фінансування. Громада виявила таке бажання підготовлювати наші кадри на місці. Тобто по договору із ПТУ. Далі, наші школи на сьогодні йде зараз оновлення всієї навчально-методичної бази і матеріально-технічної бази. Директора закупляють парти, інтерактивні дошки, кабінет фізики, хімії, лінгвістичні кабінети, ноутбуки, комп'ютери. Як ви контролюєте використання цих коштів, скажіть? Фінансування йде через виконавчий комітет, який є головним розпорядником бюджетних коштів. І зрозуміло, що заявки на фінансування, які, ну, з якими вже приходять наші всі школи, всі дитячі садки, у нас отримали статус юридичних осіб. Вони всі самостійні юридичні особи. І вони відповідають за цільове, ефективне, економне використання бюджетних коштів. Тобто кожен знає, що він получить по заслугам. Зараз запитаємо ще, якщо неправильно використає, да. Зараз запитаємо у пані Альони, потім ще повернемось до розмови, так? Розкажіть нам, от ви спеціаліст соціальних служб, розкажіть, як у цій сфері змінюється на краще життя для територіальної громади? Ну, у нас існує відділ соціально-гуманітарного розвитку в громаді, в якому є два фахівці і два спеціаліста соціальних служб. Соціальної роботи. Тобто послуги, у нас є виїзні дні на інші населені пункти, коли ми можемо обслуговувати представників громади на більш віддалених територіях. Так. Розкажіть ще, як змінило життя громади, що стосовно бюджету? Стосовно бюджету, у нас з'явилася можливість надання матеріальної допомоги багатодітним сім'ям. У нас існує програма сім'ї, дітей та молоді, ще коли був центр, створили програми підтримки сімей та дітей та жінок. І згідно цієї програми входить підтримка проведення різних заходів, таких як до Дня захисту, до Дня молоді, з метою підвищення рівня народжуваності, стимулювання підняття статусу сім'ї в нашій державі. Тобто це... Я хочу додати, бо Альона говорить як спеціаліст соціальної служби, що оця громада ще сьогодні ініціювала реалізацію дуже багатьох проєктів, які впливають на підвищення культурного зонування цієї громади. Вони дуже близько до Дніпра. І зрозуміло, що рівень культури, проведення дозвілля в місті набагато вищий, чи в сільському населеному пункті. Громада сьогодні вирішила позмагатися з містом. Підтягуєте до себе культуру. І вони зараз будують свій центр культурного розвитку громади. Більше того, подібний центр, але в вигляді громадської організації, створений на приєднаній території Волоській, в селі Волоському. І там зараз цю роботу очолює обраний староста. Тому мені здається, що от з такими молодими
працівниками, яких сьогодні підбирає голова об'єднаної територіальної громади, є можливість конкурувати з містом. І є можливість скоро сказати, що життя в Новоолександрівці стане набагато цікавішим, ніж в обласному центрі. Вони до цього прагнуть. Так, тим більше в обласному центрі є перенасиченість, і ті, хто хочуть проводити масові заходи, вже прагнуть виїжджати за місто, так, тож буде так. Куди. Так, до речі, в нас проводяться різноманітні заходи. Це і до свята Івана Купала, на водохреші. І в нас вже є приїжджі з міста Дніпропетровська, яким цікаво народна обрядовість проведення цих заходів. І вони залюбки відвідують, дізнаються про наш край. Це вже розвиток туризму. Ну, чого тільки стоїть в їхній громаді проект по старим кодакам, де створено унікальний, єдиний сьогодні на всю Україну осередок козацтва, який не просто поширює традиції козацтва, вони вже там організували дитячий літній табір, де діти наші живуть, так як жили колись козаки, навчаються різноманітним ремеслам козацьким і розвивають свою фізичну здібність і фізичну силу. Цей табір організований клубом «Штурм», «Спас-штурм», який заснований в старих кодаках. І коли нещодавно до нас приїжджали поляки, і ми їм показали цей досвід, ну вони просто були в захваті, тому що це не просто реальний, це національний вже об'єкт. Це національний об'єкт, хоча він зроблений громадою. Так. Розкажіть про цей обмін досвідом. Ви згадали про те, що приїжджали представники Польщі, так? З якою метою? Адже ми теж тісно співпрацюємо з Польщею, і теж наші об'єднані громади навчаються і в Польщі. Ну, в Дніпропетровській області сьогодні відпрацьований такий стратегічний напрямок роботи з співпрацею з міжнародними партнерами для вивчення досвіду реформи, досвіду децентралізації, тому що для Європи це вже створена система управління і розвитком територій, і регіональний розвиток повністю сформований на базі децентралізаційних позицій стосовно обрання місцевої влади і статусу цієї місцевої влади з її повноваженнями. Тому ми тісно співпрацюємо дійсно з польськими партнерами. Ми працюємо сьогодні з фондом менеджерських ініціатив з міста Любліна. Ми працюємо з громадськими організаціями Щецина і обмінюємося делегаціями, запрошуємо їх до нас. Я хочу сказати, коли ми перший раз їхали до Польщі, громади відвідували Польщі, дійсно більше нам розповідали. А тепер, коли ми запрошуємо їх до себе, то за рік такого процесу створення громад і ось уже півроку їх функціонування, звичайно, нам тепер уже є щось самим показувати, і наші колеги приємно здивовані. Ми не тільки з Польщею співпрацюємо. Нещодавно наші об'єднані територіальні громади були в поїздці в Германії. Цю поїздку організувала Дніпропетровська обласна державна адміністрація за сприяння і співпраці з Офісом реформ. І в цій поїздці якраз вона була присвячена питанням регіонального розвитку, взяли участь ті, хто відповідає за ті чи інші процеси. От Альона також побувала в цій поїздці, я впевнена, що якісь заходи вона вживатиме і в своїй соціальній роботі. І Михайло Мусійович, як голова, також був в поїздці, і був в поїздці голова ювілейної об'єднаної територіальної громади. 5 громад побувало в першій поїздці, і ще 7 громад ми відправляємо у вересні. Ми хочемо, щоб вони бачили, як життя побудувалося в Європі, от з точки зору впливу децентралізації на регіональний розвиток. І дуже хочемо, щоб те, що вони там побачать, було започатковано тут. Пане Михайле, який ви там побачили територіальний устрій? Що б хотіли порівняти? В Німеччині ми були на східній частині, це бивше ГДР, ми так говоримо, були в Дрездені, були на околицях Берліна, були, у них вони називаються не громади, а общини. Нас здивувало, що вибори в общинах проходять, коли вибирають голову, вони називаються бургомістром, і він працює на громадських засадах. Ви розумієте? Волонтер. Волонтер. Він обраний народом, він заробітну платню не отримує, але працює апарат по послугам населенням. Ми мали можливість задавати питання, а чого його держав, він сам будівельник, він працює тут 1-2 години, він
присвячує цій роботі, і вони працюють. Тобто настільки налагоджено управління, так, що система все працює. Так, наскільки у них свідомість, у населення, от в громадськості роботи, ми це і в Польщі бачили, що в Польщі, наприклад, є закон про передачу повноважень не урядовим організаціям, тобто громадськості. У нас ще такого нема, але ми вже вивчаємо цей досвід і створюємо в Солоному парк відпочинку саме за ініціативи громадської організації, хочемо їм передавати, щоб вони використовували. Тобто бюджетні кошти надаються на громадську організацію під ту програму, і вони самі їх використовують на благо. Наприклад, в Щецині, Анатоліївна сказала, там 400 тисяч населення, в них 400 громадських організацій. І вони видають мільйони, і вже йде така боротьба, там одні музику хочуть слухати, одні те. І це дійсно цікаво. У нас сьогодні, ну, хочеться зробити так, як у Німеччині. Любий проєкт, який застосовується на території, хоч по 1 євро, хоч по 10 євро, але вкладає кожен житель цієї громади. Якщо це дорожка, якщо це якась стежка або велосипедна дорога, то там кожен вклав по якійсь по своєму євро для того, щоб годив і гордився, що це і бургомістр, тобто мерія дала бюджет, і ми туди вклали. Тоді воно утримується, не ламається. Ну те, що протилежність нам сьогодні. Я розумію, що ми були наскільки вражені, що ніде ж немає тих надписів на будинках. Ніхто ті урни не перекидає. Оті знаки дорожні стоять низько, ніхто їх не ламає. Фонарі, ну просто, це крик душі для кожного, хто робив в місцевому самоврядуванні, що ми його робимо, а утром встаємо, йдемо по селищу і бачимо той безлад. Ми мало ще працюємо в школах, в дитячих садках. Тому тут роботи є і є. Я хочу сказати, що в Солонянській громаді ми просто досить уважно, Агенція регіонального розвитку зараз формує декілька проєктів, які мають потужно якраз сколихнути свідомість об'єднаних територіальних громад, бо це вже нова спільнота, і ми маємо працювати над тим, щоб люди, прийнявши рішення об'єднатися в громаду, вже відчували себе згуртовано в новому, так би мовити, адміністративно-територіальному оформленні, але й в новій сім'ї. І ми досить уважно моніторимо сайти об'єднаних територіальних громад. Так от, на сайті Солонянської об'єднаної територіальної громади вже з'явилася петиція про те, щоб заснувати в селищі велосипедні доріжки, бо люди свідомо бачать, що це в європейському стилі дуже гарно, на велосипеді на роботі, а не на машині. Краще будуть дороги наші збережені, магістралі будуть вільніші, селище невелике, на велосипедах їздити хочеться. І от вони вже звертаються з такою петицією, збирають підписи. І Скільки вже є голосів? Набрало необхідну кількість? Так, у нас ця ідея родилася, коли ми на День Конституції робили велопробіг по селищу, де приймали участь і 5-6-річні діти, і дорослі. І нас по такому великому кольцу ми провели, думали, дітвора відстане по-меншому, але ніхто не захотів відставати. І вже так якось доїхали. І в нас є такий ставок такий за межами Солонова, ми його називаємо Геройський. Тому туди 2 кілометри, ось ми перший проєкт робимо для того, щоб туди зробити велодоріжку, тому що маса йдуть пішки. На відпочинок, звичайно. Тому ми це перше і зробимо, вже почали там відвод води. Анатоліївна знає, як вже роботи ведуться. От ви бачите, як впливає свідомість людей і бажання жити краще на роботу виконавчих комітетів. Так, зараз маємо запитання. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, говоріть. Доброго вечора. Хочеться спитати у представника Солонова. У вас там є ПТУ, буде ли воно жити? Будете ви його фінансувати? Хочеться спитати у Тертишне. Скажіть, в Сурсько-Литовській є середня школа, є спортзал, який 20 років не працює, він розломаний. Є ли у вас свідчення, будуть ли його робити? Дякую. Я Сурсько-Литовська. Дякуємо за дзвіночок, за те, що небайдужі. Нагадую, працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте, ставте ваші запитання. В нашій студії представники об'єднаних територіальних громад. Я можу відповісти, власне, і по ПТУ також, а Михайло Мосійович скаже свою думку, як керівник громади. Сьогодні професійні технічні училища, вони фінансуються з державного бюджету, і це є той рівень навчання, який знаходиться поза межами компетентності і функціональних навантажень
об'єднаних територіальних громад, тому що згідно закону про освіту, об'єднані територіальні громади напряму отримують субвенцію і відповідають за дошкільне і шкільне навчання. Тобто робота дитячих садочок, робота шкіл усіх рівнів до рівня опорної школи – це завдання об'єднаних територіальних громад. Професійно-технічне училище в Солоному дійсно існує, і це хороше професійно-технічне училище. І я хочу сказати, що об'єднана громада не цурається його долі, вона дуже йому допомагає, цьому закладу. Але, на жаль, сьогодні це питання знаходиться в компетенції обласного департаменту освіти. І те, що сьогодні пропонує обласний департамент освіти, це кардинальне переформатування самих стратегій розвитку цих закладів. Заклади повинні орієнтуватися не лише на свої програми навчальні, а вони повинні орієнтуватися на стратегії розвитку територій. Ну, ось, наприклад, цей заклад охоплює не лише район, до нього приїжджають навчатися і жителі, і студенти з інших територій, але це сільський заклад. Кого сьогодні потрібно навчити в тій же саме Солонянській громаді, якщо ми будемо орієнтуватись на те, що хай 60% слухачів з Солонянського району. Солонянській громаді сьогодні, мабуть, потрібні ті спеціалісти, які максимально були включені в реалізацію їхніх проєктів. Їм не вистачає сьогодні спеціалістів технічних спеціальностей. Якщо взяти сільськогосподарську характеристику цих районів, електрики, то, мабуть, електриків, зварювальників, так ось Михайло Мосійович уже і підказує. Якщо орієнтуватися на це, що це все-таки профтехучилище сільського району, то треба ж орієнтуватися на виробника. Основний виробник – це фермер, це керівник, це якісь товариства сільськогосподарські, які також, можливо, потребують тих фахівців, яких сьогодні немає. Приклад. Жовтнева об'єднана територіальна громада на минулому тижні прийняла рішення і утворила сільськогосподарський переробний кооператив. Є у нас фахівці зараз в селах по цим питанням. Ну, якщо є ті, що залишилися там з тих давніх часів, то їх дуже мало. Тому про втехучилища не можна говорити, що ви робите для того, щоб вони вижили. Сьогодні кожна галузь має формувати ті стратегії свого розвитку, які б орієнтувалися на попит населення і на попит територій. Якщо ми будемо пропонувати перукарів, якщо ми будемо пропонувати візажистів, це дуже добре. Я от слухала Світлану, це дуже добре. Але це не те, що сьогодні кардинально потрібно селі. Треба розробляти свої нові давайте програми. Давайте про школу і стадіон, і потім ви доповните. І ще добре? Питали про Сурсько-Литовське, я перебачаюся. Ну, про школу і стадіон. Якщо школа знаходиться в селищі Сурсько-Литовському, це сьогодні об'єднана територіальна громада, то цей заклад переданий повністю на баланс Сурсько-Литовської об'єднаної територіальної громади. І ніхто, крім виконавчого комітету, не може втрутитися в його долю. Я почула запитання нашого глядача, я, звичайно, поцікавлюся цим питанням в об'єднаної громади, але, на жаль, у мене немає інформації про стан цього закладу, якщо це стосується Сурсько-Литовської об'єднаної територіальної громади. Так, будь ласка. Якщо коротко, ви хотіли доповнити ще додати по аграрному ліцею Солонянському. Ми тісно співпрацюємо з дирекцією цього закладу. Дуже успішний сьогодні там директор Сергій Іванович Буряк. Я вам хочу сказати, що тягне цей аграрний ліцей назад два гуртожитки п'ятиповерхових. Один із них заселений сім'ями, він ніякого вже відношення до ліцею не має, але знаходиться на балансі державному, тобто і електроенергія, там різні питання. Ми маємо сьогодні порозуміння, завершення виготовлення документації, забираємо гуртожиток до себе в комунальну власність і дамо можливість десь 80 сімей приватизувати, вкласти свої кошти там в реконструкцію і зробити ОСББ для того, щоб там сьогодні розгрузити самого директора, бо він це його відповідальність. Більше часу займається не навчальними процесами, а розборками питаннями. Так, дуже гарна ініціатива. І до пані Світлани буде питання стосовно досвіду Німеччини. Там щодо робочих місць, скажіть, як вирішувати це питання на місцях, аби і попит був задоволений, і молодь не від'їжджала, а все було спрямовано на розвиток громади?
На жаль, про досвід Німеччини персонально я сказати не можу, але можу сказати поїде. Про досвід ювілейного, да, тому що, слава Богу, дефіциту робочих місць в нас немає, але в нас географічне положення, розташування, пригородна територія, і на нашій території, слава Богу, і епіцентр, і метро, і склади побудовані і введені в експлуатацію корпорацією АТБ, робочі місця створені. І в цьому році, коли ми отримали свій бюджет уже об'єднаної громади, ми отримали можливість надходження податку на доходи фізичних осіб саме від тих підприємств, які знаходяться на нашій території, це від тих робочих місць, які утворені. І ми побачили, що до нас надійшло за ці півроку те, чого ми не бачили раніше, 72 мільйона лише податку на доходи від фізичних осіб. Ми поцікавилися в податковій, бо в нас немає такої можливості, скільки зареєстровано на території ювілейної об'єднаної громади разом із типовим фізичних юридичних осіб. І ми порадувалися, що в нас така приваблива зона, що в нас 1600 фізичних осіб-підприємців, робочих місць, ті люди, які саме собі створили робочі місця і заробляють на життя. І 1400 юридичних осіб. Так що ми вдячні всім платникам податків, які створюють робочі місця на нашій території і допомагають розбудовуватися нашій територіальній громаді. А у вас як, пані Альона, от з працевлаштуванням і що б, можливо, який це досвід був би користувати? Велика конкуренція состоїть в тому, що ми близькі до міста. І у нас більшість населення від'їжджає до міста за працевлаштуванням. Тобто, але є багато також частних кооперативів, приватних підприємців, які також самі себе трудоустроюють і мають можливість трудоустроїти навколишніх. У Німеччині спостерігали якийсь так, досвід цікавий щодо виробничих майданчиків і створення робочих місць? Цікавий досвід в тому, що у них одна із прерогатив в тому, щоб залучити інвестора на свою територію. Тобто всіми можливими, неможливими зусиллями вони привлікають до себе інвесторів, щоб будувалися. Вони розуміють, що чим більше буде підприємств на їх території, тим більш заможною буде їхня територія, їхня спроможність громади і кращий рівень життя. Я хочу сказати, що аеродром Дніпропетровської області знаходиться ж на землях об'єднаної територіальної громади. Ось вам, будь ласка, вже і перший плюс, який має ця громада, і причому такий величезний. Ми у Німеччині відвідали під Дрезденом військовий аеродром ще радянських військ. Тобто вже ж там їх немає. То як ця громада нам показувала, як вони використовують. Там дельтапланерізм, там музей. Там віддали частину території, збудували завод на 400 робочих місць производства компресорів. Ми були на цьому заводі, ходили, дивилися. Але більше всього вразило, я хочу сказати, в ефір, коли ми в'їхали на цю територію, стоїть наш постамент літака МІГ-29 з зв'яздами червоними і написано «Слава Совєтській авіації». І ніхто його не зламав, і ніхто його не побив. І рядом стоять три вертольота, ну наші, Мі-4, Мі-8, Мі-24. І це музей. Там море, приїжджають за город, дітей всі дивляться, і ті капоніри, там майстерні, там авіапланерізм. Тобто показали, як громада використовує дану територію. До речі, в Берліні центральний аеропорт, який знаходиться в Берліні, він вже 10 років стоїть, не знаю, що з ним робити. Там дуже велика територія. Нас повезли, показали, не придумали ще, що з ним робити. Ну, стоїть, не використовується, тому теж свої проблеми. Мені здається, в наших громад такі плани будуть на перспективу. Вони сьогодні бачать і розуміють, що є, от, скажімо так, великий горизонт ідеї, їх впровадження. А сьогодні, звичайно, що найголовніше для них? Для них сьогодні найголовніше – бюджетні заклади, прийняття на баланс, так, якісна робота цих бюджетних закладів. Якісна от, освіта. Навіть, давайте от так логічно подумаємо. Громада близька до міста. Маршрутка ходить з Тополя в Новоолександрівку. Виїхати туди на роботу, а жити в Новоолександрівці – це ж рекреаційна зона міста Дніпропетровська. Теж їм треба використовувати, мабуть, оцю перевагу, оці привілеї для містян, щоб вони до них приїжджали, приписувались, бо в них же ж уже ці служби працюють по місту життя і прописки громадянина. І, можливо, це буде сильнішим, ніж якийсь завод,
сильнішим, ніж якась ще там переробна сфера. Плюс, що треба сьогодні людині, щоб от жити в селі? Якісну освіту і якісний рівень життя. Що таке якісний рівень життя? Це дорога, освітлення, це задоволення від тих форм проведення вільного часу, який ми можемо собі, дозвілля. Тому, звичайно, планів у них багато. Добавити хочу, опять же, за Німеччину, тому що всі, хто приїхав звідтіля, воно бурлить. Воно в Німеччині стоїть будиночок приватний. Нема там, є паркан, нема паркана, він там із живих там кущів, все інше. Але територія біля цього будиночка, тільки щоб поставити машину і посадити квіти. Ніхто не займається ні картоплею, ні цибулею, ні курми, ні свиньми, нема ж отого бадилля, отого сміття, що ми не знаємо, що з ним робити, і нема бур'янів. Ну, нас люди, заробляють на цьому. Люди виїжджають в вихідні дні, саме шукають дозвілля, у них місто майже пусте в суботу, в неділю, і ми це про це чули. А зараз ми бачимо, це ми були в сільській місцевості, ми по місту майже не їздили, нас возили по маленьких містах, і саме основне те, що дійсно везде ті розмітки, дороги якісні, все інше, тому є куди йти. Якщо ще 15 років назад йти в Європу чи не йти, у мене були якісь питання, враховуючи, то сьогодні я побувавши в Польщі, в Німеччині, я бачу, як там сьогодні воно до цього все відноситься, то зрозуміло, нам треба міняти на щось краще. Самі будемо створювати у себе свою Європу. Треба побільше туди наших людей возити, щоб вони переймалися. Сьогодні ж на Західну Україну поїдьте, от у Львові я часто буваю, ну ми ж вже бачимо, що перейшло трошки сюди. І квіти на балконах, і на цих, ну, біля вікон, і в садибах. Уже люди, так як в Європі, більше прагнуть і хочуть зробити краще. Ну, треба виховувати нас ще всіх. Якщо поговорити про труднощі, пані Олено, які сьогодні виникають труднощі зі створенням громад? Можливо, ви ж спілкуєтесь? Труднощі, звичайно, є. Не можна говорити, що цей процес такий лагідний, добрий. І ці голови, які сидять перед нами, і працівники, вони пройшли через велику кількість і конфліктних ситуацій, і дипломатичних, не завжди приємних розмов з своїми майбутніми партнерами, сьогоднішніми партнерами. Але врешті-решт дійшли до певних консолідованих думок, зусиль, планів врешті-решт. Тому що теж степове, яке дало життя ювілейній об'єднаній громаді, воно сьогодні, люди самі говорять, ну, ми 25 років перемайнули. Бо якщо бюджет міст, села, яке приєдналося до громади, був 1 мільйон на рік, це з зарплатою працівників сільської ради, тобто вони мали вільних коштів десь 300 тисяч, що можна зробити у великому селі на 300 тисяч? Нічого. Ти навіть якусь проєктну документацію на заклад не зробиш. То сьогодні бюджет цього села 25 мільйонів. Якщо в Солонянській об'єднаній територіальній громаді, в селі, яке приєдналося Широке, 80 років Радянського Союзу, 25 років незалежності, не було води. А зараз громада ще на початку створення, ще в процесі об'єднання, виготовила проєктну кошторисну документацію і веде туди воду. Якщо та ж сама Васильівська сільська рада, про яку згадував голова громади, мріяла про нову групу в дитячому садочку, мріяла про ремонт доріг, то це вже сьогодні туди прийшло. І на цих прикладах, звісно, ті конфлікти, можливо, і мінімізуються. Головний конфлікт завжди – це переконання людей. Людей треба переконати, що децентралізація і формування об'єднаних територіальних громад – це не політичний проєкт. Це не проєкт, аби щось там зробити, бо сказали децентралізація, от хтось там її просуває, от так треба. Ні, це сьогодні європейська практика, яка доказала, що та система, де повноважень більше мають місцеві влади, вона краща, вона спроможніша. Тоді економіка країни зростає. Це як отой фундамент, на якому будуєш будинок. Якщо фундамент міцний, будинок буде стояти довго. Якщо фундамент слабий, а наші громади сьогодні збільшили бюджети від 5 до 10 раз, в 5 і 10 раз виросли бюджети громад. Ну це ж про щось говорить.
Якщо говорити перше півріччя цього року, бюджети всіх наших громад перевиконані в середньому на 162%. Коли це таке було в тих територіях, які ось і були сильними, але приєднали до себе, ну, а я вже не говорю про ті слабіші, які приєдналися. Ризик сьогодні існує в сфері бізнес-відносин, тому що там, де створюється об'єднана територіальна громада, є побоювання окремих монополістів, в тому числі аграрних монополістів. Як же я далі буду працювати? А якщо розіб'ється якимсь чином моя монополія? Тут повинна держава виконати свої обіцянки. Правильно, передати землю об'єднаним громадам. Того, на сьогодні проект закону приходив. Є цей, про те, що об'єдналися громади, їм повноваження дали, вони прийняли собі весь бюджет, а Верховна Рада ще тяне, до цих пір тяне, да, тяне. Не нам проголосувала, ще до Нового року, коли не проголосувала всіх, законопроект всі об'єднані громади. Про те, що землі на територіях юридичних територіях рад, які об'єдналися попередньо, стають повністю власністю цієї об'єднаної територіальної громади. От тоді б спокійніший став і наш сільгоспвиробник, який є головним монополістом на території, бо його прибуток уже йшов би не кудись там якісь державні закрома, а він би лягав ось в цю громаду, де я живу, де я працюю, де я це є той же інвестор. Де я, це є інвестор. Зараз маємо запитання, потім продовжимо. Будь ласка. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, говоріть. Доброго вечора. Я хотів спитати у копійки, по всій відомості Дніпр, Дніпропетровськ виграє Євробачення і буде маршрут військовий. Там пам'ятник був колись, ми в 85-му году були там, цвіти покладали погибшим воїнам і серце механічне. Скажіть, він існує цей пам'ятник, маршрут должен бути. І скажіть, стадіон, буде він робити, будете ли ви увагу приділяти Сальоним стадіону? Дякую. Дякуємо за дзвіночок. Питання було щодо військового. Можна відповісти? Будь ласка. Військова. Якщо Євробачення, да, територія військова, там є військова сільська рада. Я буквально місяць тому там був, і той пам'ятник збережений, там він 9 травня приймає завжди і гостей з Дніпропетровська, і все інше. До речі, поляки, які приїжджали до нас 2 місяці тому з Щецина, ми теж їх туди возили, вони вийшли на той берег і кажуть, да, це не Вісла, це Дніпро, берега не видно. Тому там з цим все добре, все гаразд, і дороги туди відремонтовані. Що стосується стадіона, ну це питання сьогодні на устах у всього Солонянського району. Саме завдяки тому, що у нас в Солоному об'єднана територіальна громада, у нас з'явився інвестор, який просто прийшов і сказав, мені подобається цей населений пункт по географічному розположенню – Запоріжжя, Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Кривий Ріг і тому інше. Тому сьогодні ми прийняли на себе таку відповідальність громади. Нам районна рада передала стадіон «Колос», який був в занедбаному виді. Там постійно в цьому році і поле футбольне не косилось. Дві футбольні команди в Солоному, одна в Аполлонівці, об'єдналися і по чергу за свої кошти обслуговують стадіон в Аполлонівці. В Солоному просто це жах. На даний момент, якщо телеглядач, мабуть, розуміє і бачить, у нас на цю суботу хочу в ефіром використати, у нас опять суботник на цьому стадіоні. Приходьте, громада, на суботник. Його, ми вже обгородили його. Сьогодні є проєктна документація. Буде толока, так. І в нас буде там 4 іскусственних поля. Одне велике, 3 міні-футбольних поля. Там будується, це футбольний клуб, приватний футбольний клуб «Кобра», який сьогодні робить вже благоустрій. Вже проєктна документація завершується. Буде на 2000 красивих, місця з козирком. Для цього не бачили. Там будуть роздягальні. Там планується 3-поверховий готель зробити для спортсменів, з'їдальні і так далі. І те, що в газеті в районі написано, це воно буде. Ми хочемо за 2 роки отримати ліцензію від ПФЛ України для того, щоб проводити всеукраїнські змагання по футболу, отримувати
від цього дивіденди. Але саме основне заявляю і кажу, що для солонян, для наших дітей там створюється академія футболу. І це все буде безкоштовно для наших дітей і завжди буде відкрито. Там будуть, ну, і плавательний басейн, так буде в перспективі. Ну, я в цю сказку теж вірю, не вірю, але вже повірив у неї. Тому що я бачу, я це роблю. Да, тому що кожен день починається із стадіону. А що, а як і тому інше. У нас завтра останній день оформлення, в понеділок вже комісія засяде, ми передаємо його в оренду. Тобто воно вже має юридичну основу для того, щоб робити. Хочеться вже Кубок мера провести на нових футбольних полях на осінь. У нас на день визволення селища такий традиційно футбольний турнір. Так, і тоді так хочеться ж побажати, щоб і Євро у нас проводилося, євро, бо є хороший маршрут. Солоне військове. Ну, до речі, хто в Солоному був ось останні два дні, нам у неділю зробили інвестори безкоштовно розмітку дорожну по всьому районному центру. І пішохідні доріжки поробили. Анатоліна ще, мабуть, не була. Приїдемо, в подивимося. А, ви ще не була. Зараз є і дорожні знаки поновляться. Це все безкоштовно, повторюю, для всіх солонян. Багато змін. Сьогодні ми говоримо про децентралізацію. Вже наближається завершення ефіру. Зараз є можливість дізнатись думку дніпропетровців щодо децентралізації. Потім повернемось. Децентралізація в своїй суті, крім фінансових потоків, под собой ничего, на мой взгляд, в этом случае, не имеет. Надо отдавать власть все равно людям. Децентрализация или не децентрализация, суть от этого не меняется. Важно, что на местах, что в центре, просто гарантировать выполнение законов. А где будут деньги, либо там, в центре, либо здесь, на местах. Главное, чтобы их расходовали просто с умом. Регион взрослеет, несет ответственность за свое там развитие, ну, как бы самостоятельность и децентрализация в разумных пределах – это очень даже хорошо. Если бюджет будет пополняться, как бы наш, ну, будет пополняться бюджет нашего города, возможно, станет лучше у нас в городе, что-то еще изменится. Будет реконструироваться здание, поддерживаться в хорошем виде. Как бы он сможет больше денег аккумулировать себе и решать локальные вопросы, локальные задачи. Не отдавать деньги непонятно куда, откуда они потом, ну, в центр, откуда они потом просто непонятно куда расходуются. Мы же никогда не получаем отчеты, куда ушли деньги с нашей Днепропетровской области, да, или с региона, куда именно. Поэтому, если будет децентрализация, у нас на местах здесь будет что-то решаться, во всяком случае, мы сможем те деньги, которые раньше мы отдавали в центр, мы сможем здесь дороги себе как минимум выровнять, дворы привести в порядок, ну вообще какие-то локальные моменты, социальные программы наладить именно здесь, потому что нам будет хватать. Мы будем, конечно, отдавать какой-то кусочек, я же не говорю, что совсем ничего не платить. Люди должны быть в курсе понимания финансирования, куда деньги идут, целеволи их использования или все как по старой разработанной схеме. Поэтому люди не могли еще отвыкнуть от тех систем, а привыкать к новой всегда. Я вижу положительные стороны в том, что город у нас имеет все-таки нормальный финансовый бюджет, и дай бог, чтобы он использовался в нужных направлениях. Вже продовжуємо наш ефір, 5 хвилин залишається до завершення. Пані Світлано, питання фінансів турбує всіх. Розкажіть, як вирішуєте, куди потрібні кошти у певний момент? Ну, зараз ми послухали в ефірі інформацію від мешканців пересічних, і щось дуже багато песимізму в них звучало в їхніх інтерв'ю. То хочу сказати, що інформація про використання коштів, там не знають, куди йдуть кошти, вона відкрита. Ми розробили свій сайт, ЮВІЛ Громада сайт називається, і на ньому фактично висвітляється вся інформація про всі проплати всіх наших розпорядників коштів. Тобто, любий може зайти, побачити інформацію бюджет, інформація про публічні кошти, там є зразу прив'язка до сайту, є дата, видно всі платіжні доручення і абсолютно видно все. Тобто вже прозорість така, куди йдуть гроші. Всі бажаючі можуть ознайомитися. Ну, секрету немає ніякого. Глобальний проект. Ви будуєте зараз дитячий садок.
Глобальний, да, базовий проєкт у нас – це будівництво дитячого садка на 220 місць, на 12 груп. Це новий дитячий садок? Новий дитячий садок з нуля, який практично, можливо, вирішить в основному проблему із нашим влаштуванням діток в дитячий черги садок. Бо черга в нас, да, близько 700 дітей, які на сьогодні потребують влаштування. І сьогодні, пані Світлано, мені дуже було приємно, я побачила в інтернеті оголошення, що ювілейна об'єднана громада оголошує набір персоналу в цей дитячий садок. Да, ми замовили в маршрутках 115, лоцмани ходять до нового центру, і там висять на моніторах, біжить бігучий строкою реклама, запрошуємо в ювілейне, на роботу, вихователів у дитячий садок. І потрібен був інший персонал, але на сьогодні дефіцит вихователів. Не знаємо чому. Скористайтесь ефіром, запросіть. Якраз, да, запрошуємо на роботу вихователів в новий дитячий садок «Дивосвіт», який скоро розпочне свою роботу. З достойною заробітною платою. Будемо, да, намагатися. Це так працює, да, громада. Як спрацює громада. Пані Олено, так, і ще хотіла додати, да, куди використовуються кошти. На сьогодні ми розпочали будівництво спортивно-оздоровчого комплексу. Якщо стадіон у Солоному, то в нас буде спортивно-оздоровчий комплекс з плавательним басейном для дорослих, для дітей. Тендер уже проведено, перше фінансування ми вже виділили. Так що сподіваємось, в наступному році будемо плавати. Буде ще один об'єкт. Да. Молодці. Чули прекрасні приклади. Пані Олено, дві хвилини залишається, трохи менше. Розкажіть, агенція регіонального розвитку, як нею можуть послуговуватись громади, чим допомагають? Агенція регіонального розвитку створена розпорядженням обласної державної адміністрації. Голова обласної державної адміністрації Валентин Різніченко прийняв рішення стосовно створення такої організації, яка би була не бюджетною, не прибутковою установою, і метою б якої було б максимальне сприяння розвитку регіональних питань, питань регіонального розвитку об'єднаних територіальних громад і реалізація місцевих проєктів, враховуючи інвестиційні їхні можливості, а також можливості агенції стосовно співпраці з міжнародними донорами. Зараз за сприяння обласної державної адміністрації, безпосередньо керівника робочої групи по децентралізації Олега Кужмана, першого заступника голови, ми розпочали співпрацю, вже погоджені проекти по співпраці з двома великими проектами, які заходять в Україну. А один з них, взагалі, він унікальний, тому що вибирали з 24 областей область і вибрали Дніпропетровщину. Це програма «Добре», програма, яка розрахована на реалізацію інфраструктурних проєктів, не 50 мільйонів доларів загального результату. І програма «Юліт» – це програма на 4 роки, це 90 мільйонів євро. Правда, ця програма буде на всю Україну. Але я впевнена, з потужністю і з бажанням наших об'єднаних територіальних громад ми зможемо через агенцію залучити більше коштів для їхніх питань регіонального розвитку. Так. Безперечно, будемо зустрічатись частіше, бо вас таким швидким темпом ви випереджаєте реформи, ідеї, щось ініціюєте, розповідаєте, діліться досвідом. Дякую сьогодні за щиру розмову. Дякую. Дякую за те, що були з нами. Це було ток-шоу «Наживо» у прямому ефірі на 51-му. Отже, ми побачили досвід, як об'єднані територіальні громади будують Європу тут, на Дніпропетровщині. Тож, будь ласка, заїжджайте до них в гості, цікавтеся. На все добре, побачимось. Дякую.